17-річна Наталя, яка переїхала до нашого міста із Харкова, щодня плете маскувальні сітки у середмісті. Ми стояли у черзі на штаб, я побачила це місце і вирішила прийти. Якось мене швидко навчили, я приходжу сюди кожен день. Я почуваюся краще, коли відчуваю, що я можу чимось допомогти, що я маю вклад. Просто небо, захисні полотна для військових кожного дня плетуть близько 60 осіб. Організаторка говорить, до цієї справи долучаються люди різного віку з усієї країни. Дехто просто щось шукає і натрапляє на нас. От і долучаються багато дівчат, які працюють з нами, вони з першого дня війни, вони є місцевими хмельничанками. За день виготовляють близько 130 квадратних метрів сіток і відправляють їх на передову. Запитів від військових нині багато. Роблять замовлення напряму військові, вони до нас напряму підходять, також телефонують, пишуть в Фейсбуці. Ми знаходимо варіанти, як їх відправити, чи передати, чи переслати, чи є якісь транзитні машини, які йдуть з інших міст на схід. В даний час в нас в черзі стоїть близько 7 людей в черзі. От на протязі 5-6 днів ми справляємося з такою чергою. Робить внесок у перемогу України і пані Наталія. Таку можливість шукала із перших днів повномасштабної війни. І я йшла по цій центральній вулиці під медучилищем, і вони ці сітки там плели. І от я з того дня ходжу все для перемоги. Окрім волонтерів, які працюють під відкритим небом щодня, до справи доєднуються і ті, хто проходить повз. У нас є дівчата, які ходять постійно, вони ходять там хтось після роботи, це є постійні зміни. Решта людей, вони просто проходять повз, запитують, чи можна долучитися. Ми їх запрошуємо, показуємо, навчаємо. Серед таких і Надія Гордієнко, яка приїхала із Маріуполя. Своєю працею жінка наближає нашу перемогу, адже хоче якнайшвидше повернутися до рідного міста. Прихожу допомагати воєнним, щоб спасти наших ребят і швидше прибавити, ускорити перемогу нашу. Я там родилась, виросла, тому всі, хто дзвонить, хочуть повертатися в Маріуполь. Ірина Муллєр, Юрій Старушкін, новини міста.